можете заробити велику кількість грошей всього за 9 місяців. Саме так можуть пропонувати винагороду жінкам, готовим стати сурогатними матерями. Як виявилось, в Україні набирає популярності саме ця послуга. І щороку збільшується кількість жінок, які хочуть виносити дитину для іншої родини. Але, на жаль, як часто це буває, це все перетворюється на бізнес. Чому? Саме сьогодні ми про це і поговоримо. З вами найжіночніше ток-шоу «3G плюс М» і я, Катя Лунгул. Тож, сурогатне материнство – це жест допомоги бездітним парам чи матеріальна вигода. Сьогодні про це поговоримо з нашими гостями, знайомимось. Наша героїня програми – Мариночка Дяченко, яка хоче бути сурогатною мамою. Вітаю вас. Ще одна наша гостя-спеціаліст – Людмила Романів, головний лікар пологового будинку номер 1, гінеколог. Вітаю. Та чоловіча думка – сьогодні у нас у гостях адвокат Сергій Шведов. Доброго дня. Сара Джесіка Паркер, Кріштіану Роналду та багато інших зірок звертались до сурогатних матерів. В Україні, наприклад, першою це була Ірина Білик. Вони не соромляться про це говорити. Але, якщо дивитися з іншої сторони, чомусь досить суб'єктивне таке ставлення до сурогатного материнства і неоднозначне чомусь із погляду просто містян, і з погляду законів українських. Я хочу спочатку дізнатися вашу думку. Як ви відноситесь до сурогатного материнства? З кого розпочнемо? Давайте вас, Сергію. Взагалі я відношу до цього позитивно. В будь-якому випадку це можливість тим родинам, які не мають своїх дітей, все ж таки отримати довгожданне щастя у вигляді новонародженої дитини або навіть двійні. Тобто це в будь-якому випадку позитив. Інше питання, як саме це регламентується і хто саме як до цього відноситься. Для когось це бізнес, а для когось це просте щастя. Можна уточнення, бізнес для кого? Бізнес для матусь чи бізнес для тих підрядників, які займаються цією справою? Це суб'єктивна сторона цього вопросу. Кожен ставиться до неї по-своєму. Для одної матусі це може бути бізнесом, для іншої це можливість подарувати комусь щастя. І знову ж таки ті самі матусі. Кожна йде зі своєю мотивацією на цей шлях. Одна добровільно хоче допомогти, іншу змушують певні життєві обставини. Тобто тут лише суб'єктивна сторона. Дякую за вашу думку. Пані Людмило. Я так само позитивно відношуся до сурогатного материнства, тому що це така в деяких випадках і необхідна програма. І я не можу сказати, що для мами, яка погодилася стати сурогатною матір'ю, для того щось її змусило. Або якісь матеріальні труднощі, або ще якісь дійсно хвороба там близьких, рідних. Ну, це або відсутність житла, це ті самі матеріальні труднощі. Тому я до цього ставлюся позитивно, тому що це... Ну, я не заперечую, що є відсоток дівчат, які хочуть дійсно подарувати життя і побачити щасливі очі тих батьків, іноземців, наприклад, які приїжджають і забирають дитину. Але у мене, наприклад, була така змога поспілкуватися з київською фірмою сурогатного материнства, з менеджером по наданню інформації, не буду говорити, хто і з якої клініки, але вона мені почала, наприклад, говорити, що до неї звертаються найбільший відсоток дівчат, які, наприклад, одна говорить, у мене не вистачає грошей наростити волосся, я хочу стати мамою, хочу купити машину або квартиру собі та чоловіку, хочу там з'їздити у Турцію на море. І коли вона мені про це говорила так наживо, у мене просто, чесно вам скажу, дибки ставало волосся. І, наприклад, я в неї запитую, яка вартість? Вона там говорить, ну, у середньому там 19-20 тисяч доларів, завжди по-різному. Тобто, життя дитини, ну, можливо, зараз я не дуже коректно скажу, що жінка виступає як інкубатором. Тобто, вона, ну, я погоджуюсь, можливо, це не дуже красиво, але воно, в принципі, якщо грубо кажучи, воно так і є. Тобто, життя дитини за те, що ти виносила, стільки вартує. І от зараз питання до тебе, Марин, скажи, будь ласка, як ти знайшла інформацію про те, що можна бути сурогатною мамою? Чи, можливо, тобі хтось сказав? І чому ти вирішила зробити у житті такий крок?
Ну, я виховую самостійно дітей своїх і не маю власного житла. І я розумію, що самотужки я не зароблю ніде на житло. Так, як в мене є син, який потребує постійних затрат, не маленьких. Так, як має дуже багато захворювань і основне, і дитина з кожним роком потребує все більше, а не менше, на жаль. І сама моя основна мета цього всього, я зможу подарувати щастя сім'ї, яка дуже довго чекає, адже це дитина – це щастя. Ну, дитина – це щастя, але ти пішла на цей крок, ти розуміла, що тобі заплатять, наприклад, якусь певну суму грошей, і вона тебе врятує. Врятує в тому, що я дуже переживаю за те, що основне питання стоїть в житлі, тому що ми винаймаємо житло, і ви розумієте цей стан. Ти постійно чекаєш, що рано чи пізно тобі прийдеться шукати інше житло, тому що людина, яка мені здає помешкання, вона захоче продати, або буде сім'я і будуть переїжджати. Я це розумію прекрасно. І я розумію, що мені треба буде думати про це. І хочеться, так як я розумію, що дитина має вади зі здоров'ям, на свою пенсію, те, що сплачує держава, ніколи в житті він не зможе собі придбати житло. І я хочу подумати за його майбутнє і забезпечити цим дітей. А як ти знайшла інформацію? Знаєте, був такий стан в мене, не дуже хороший. Як тяжко я ти була буває? В розпачі, і мені трапилася в Фейсбуці якраз вивіска «Заповнити заяву на сурогатне материнство». Я ризикнула, і я заповнила заявку. Не було тобі лячно, що от я, що зі мною далі буде, як це відбувається? Ні. Я просто розуміла, для чого я це роблю. Я бачила, це єдине рішення для мене на сьогоднішній день, що зможу вирішити це питання, і мені буде набагато легше. І хочеться щось зробити, і залишити дітям після себе щось хороше, щоб вони не думали про це в майбутньому. Друзі, мені вдалося потрапити у клініку репродуктивної медицини, поспілкуватися з директором. Давайте послухаємо, що я дізналась, і побачимо. Дивимось. Друзі, у нас сьогодні з вами є унікальна можливість подивитися у нашому місті центр репродуктивної медицини, а саме сурогатного материнства «Альба Сіті». Біля мене знаходиться директор, пане Олександр, я вас вітаю. Хочеться, щоб ви показали, розказали про вашу клініку. Ну, я хочу розпочати з того, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому у багатьох і чоловіків, і жінок таке неоднозначне ставлення до сурогатного материнства? Взагалі в Україні. Наша клініка уже работает 5,5 лет. Ну, что касается законности всего медицинской части нашего дела. Закон не запрещает в Украине заниматься суррогатным материнством, предоставлять услуги. То есть все, что происходит в клинике и сначала появления женщин, приходящих к нам, и до рождения ребенка, это все законно. Как вы вважаете, зі сторони сурогатних матерей, це спосіб заробити гроші чи спосіб допомогти? Ми, в принципі, в програмі про це і говоримо, ми піднімаємо цю тему. Ви знаєте, наверное, мнение може розділятися, у кожного своя точка зрения по цьому поводу. Но в большей мере девочки, которые приходят к нам, которые становятся к нам в программу, они с большим желанием хотят изначально помочь иностранным парам, украинским парам с рождением ребенка. То есть тем, кто по каким-то причинам не может иметь детей. Девочки стараются в этом помочь, и это, на моё мнение, тобто, это думаете, благое що, дело. Тобто ви що все ж це допомога, тобто немає, хочеться заробити, хочеться на квартиру, на машину, на себе? Возможно, ну невозможно,
Скорее всего, так и есть, что они, получая денежное вознаграждение за это, могут себе что-то позволить. Это их право, как, куда эти деньги тратить. Возможно и так, но при разговоре, когда мы спрашиваем, у многих все-таки первое, это, наверное, помочь другим иметь детей. Какая программа? Две программы? У нас есть две программы, ну, которые мы предоставляем. Это донорство яйцеклеток, либо же суррогатное материнство. Девочки полностью рассказывают приходящим суть этой программы, в чем она заключается, какое денежное вознаграждение, что необходимо, какие сдать анализы для того, чтобы определить, человек подходит к нам, либо нет. А якщо, от, наприклад, пройшли аналізи, і тут ви розумієте, що по аналізам дівчина не проходить, тобто ви витрачаєте великі кошти? Ми тратимо ці гроші, але ми ізначально розуміємо, що якісь затрати ми повинні брати на себе. Не кожна дівчина знає о своих проблемах со здоровьем или же о каких-то отклонениях. Поэтому, когда они к нам приходят, естественно, мы берем анализы, проверяем, рассказываем еще раз, что может быть, как это все будет. И только потом, когда уже приходят ответы на анализы, мы девушке перезваним и рассказываем, что у вас все хорошо, вы можете пройти в программу, в какую девушка собиралась, либо донорство яйцеклеток, либо суррогатное материнство. Да. И уже дальнейшее мы, дальше девочки, медсестры рассказывают, как вести себя дальше, что нам мы будем делать дальше. Опять же, если эту девочку, которая идет в программу суррогатное материнство, то есть те, кто приходят, они, естественно, попадают, не попадают в такая анкета, анкетирование. И если иностранцы выбирают эту девочку, естественно, она... то еще иноземцы, они також обирают для себя, чи підходить йому на чи ні? Вони ж... Тут ще й відбір іде. Відбір... Какой отбор может быть? Девушка может быть блондинка. Вот они хотели, чтобы, допустим, блондинка им вынашивала ребенка. Но ведь это же может быть. Ничего себе. Хотя... Я думала, немає різниці, адже яйцеклітина цієї пари. Бывают очень вредные и такие, скажем так, семьи, которые вот у них есть какие-то такие свои соображения или требования. Иностранные граждане или же украинские граждане, те, которые хотят, то есть пришли к нам за помощью, естественно, при заключении контракта они все оплачивают, да. Потом у нас есть два кабинета гинеколога, да, если сейчас покажу, они как бы в принципе одинаковые, я не знаю, тут открыто. Звичайный стандартный кабинет, да. Здравствуйте. Доброго дня. Да, это они кабинеты в принципе одинаковые, просто в одном кабинете принимает один врач, во втором второй. Помимо анализов, естественно, их осматривает гинеколог. Сначала на УЗИ-аппарате, если это необходимо. У нас есть смотровое кресло. Девочки проходят еще в кабинет для осмотра на гинекологическом кресле, если это необходимо. Здесь находится смотровое кресло. Девочки, которые, если необходимо, после осмотра гинеколога на УЗИ-аппарате, надо будет здесь, у нас есть кальпоскоп, кальпоскопия, если это все необходимо. Девочки смотрят и принимают там анализы. Манипуляционный кабинет. То есть все, которые девочки к нам приходят, мы у них берем анализы. Помимо тех анализов, которые нам необходимы, мы еще берем анализы общие. Чи є якісь окремі заборони для сурогатної матері? Начнем изначально из того, что как при заключении контракта с парой, те, которые хотят иметь детей, в контракте все прописано, что биологически этот ребенок той пары, у которой проблемы, скажем так. И если взять тест ДНК, что мы и делаем только при рождении ребенка, мы сразу берем тест ДНК. Я знаю, что был такой випадок, я спілкувалася с одним менеджером, мне сказали, что вот такая стала ситуация, дитину народили, сделали тест ДНК, и тут не співпало с тестом ДНК суррогатных батьків. Я не готов вам сказать, в моей практике за 5,5 лет, вот когда мы здесь работаем, у меня такого случая не было. Может, это было в другой клинике, я не готов вам сказать. Вы вважаете, как директор Альба Сити, что вы несете у массы добрую справу, вы помогаете? Однозначно, мы делаем хорошее дело. Первые дети, когда рождались, когда я присутствовал на выписке и видел радость родителей, слезы тех родителей, которые не могли иметь детей. Знаете, у меня самого двое детей, и я знаю, как это. Это слезы радости, наверное, и... Слезы зараз у вас навернулися. Я сразу вспомнил за своих детей.
Боже, мені аж захотілося позвонити. Ні, ну це приємно просто. От, Боже, я... чесно, я не очікувала, що директор клініки буде такий шутливий, чуттєвий. Ну, коли говорять о дітях, то як-то так буває. То у нас есть конференц-зал. Ничего себе. Некоторые анализы мы делаем сами на месте. Я вот так вас на входе оставлю. То есть дальше заходить нельзя. Девочки проверяют. Но некоторые анализы они смотрят еще и здесь сами дополнительно. Следующая комната у нас это... Операційно. Да, ну, вона у нас готова, але ми не запускали. Ще не в експлуатації. Не в експлуатації, тому що із-за ковіду, із-за багатьох нюансів. Тобто вона була просто зроблена, але ми її ще не пользувалися. Можна трохи передвигатися, оскільки вона не запущена. Взагалі в операційну, ви знаєте, заходити просто так не можна. В спеціальних костюмах, масочки. Ну, у нас сьогодні, так. Вона у нас, оскільки не працювала, ми тільки її підготовили. Поэтому, в общем-то, тобто тут ще навіть не було ніяких маніпуляцій. Здесь не було. Здесь у нас все підготовлено. Ну, ви можете посмотреть, даже по апаратурі видно, що вона нова, вона навіть не підключалась. Ох, скільки тут всього. Это, ну, нам сюди душові кімнати, тут два туалети, дві душові кімнати. Тому що дівчатки, які приїжджають з дороги, може їм треба прийняти душ. Здесь все это есть. Если вам, конечно, ну, интересно, можете посмотреть. Ну, честно кажучи, цікаво подивитися. Да, пожалуйста, пожалуйста. Як? Направо поворачивайте, там свет сразу приходит справа. Як живуть? Приходит справа. Як живуть тут дівчата? Угу. То есть здесь душовая кабина, все для того, чтобы... Тут можно спокойно жить. Ну, возможно, як да, в апартаментах. Другая комната. Которого я сейчас покажу. Здесь у нас две палаты, которые, ну, при, я же говорю, когда девочки приезжают, они могут здесь остановиться, переночевать, отдохнуть. Кому-то хочется просто полежать. Они могут включить телевизор, кондиционер, поотдохнуть, просто побыть некоторое время до того момента, пока они... Ничего, что я просила, да? Нет, здесь можно, пожалуйста. Здесь белье лежит, здесь... Должны быть полотенечки. То есть все здесь все чистенькое. Девочки наши стирают, готовят, убирают. Всегда здесь все, в принципе, чистенько, аккуратненько. Это ничего да? Она не платит. Она, мы даже возвращаем на карточку деньги за проезд. То есть если девочка потратила деньги на билет, на проезд, допустим, какие-то там 200-300 гривен на проезд, естественно, мы, согласно того, что... Она с вами подписала документы при приезде. Мы возвращаем официально на карточку. Мы с этого платим налоги. Мы все делаем официально, чтобы не было к нам претензий. Такая же палата у нас здесь находится. Еще одна. Потому что мы не знаем количество желающих, которые к нам могут приехать. Соответственно, палаты две. Маленький буфетик здесь есть рядом. Если девочки захотят что-нибудь покушать, взять камера видеоспостережения. Здесь камеры стоят, да, знаете для чего? Для того, чтобы были такие неприятные ситуации, когда есть и нечестные девочки, которые приезжают. Ну, мы... А что означает нечестные? Ну, знаете, мы приходили, а вот, наверное, только от кровати оставалась только сама вот деревянная штучка. А все вот и... Тобто все забирали? Ну, подушечку не забирали, но забирали там полотенце, какие-то наволочки. Ну, пусть это принесет им счастье, мы не обеднеем. Ну, просто, вот, знаете, для обеспечения своей же безопасности. Пані Людмило, скажіть нам, будь ласка, ну, ви в першу чергу і жінка, але у вас є професійна спрямованість, ви гінеколог. Які негативні, можливо, є сторони, коли приходить жінка і її починають перевіряти, чи підходить вона, чи не підходить на роль сурогатної мами? Як це відбувається і як вони розуміють? Жінку перш ніж взяти в цю програму сурогатного материнства, вона мало то, що вона заявку подає на себе, анкету заповнює, потім її обстежують, повністю. Чи а хто за це платить? Я додам. Обстежують так, що я навіть за своє життя так не обстежувалась, чесно. Так, обстежують, тому що це жінка повинна бути здорова. І вона, там так само є умова, що жінка повинна бути свої діти попередні. Угу. І відповідний вік. А з якого віку? До якого? До 35. І є до 40. І є до 39 років. Да. Є різні фірми, які, в яких свій вік, своя вікова категорія.
жінка, я вже сказала, повинна бути здорова і змогла б виношувати вагітність, яка... Тому що у нас зараз здорових жінок не так уже й багато. Жінки свою вагітність не можуть виносити. А це чужу вагітність. Жінка повинна гарно харчуватися, вона повинна відпочивати, вона повинна максимально забезпечувати ту дитину, яку вона носить, своїми енергетичними і вітамінними процесами, обмінними ще, процесами. Щоб не мала шкідливих звичок. Звичайно, це дуже обов'язково. Це там перевіряють. Це, ну, ви розумієте, це як... Ну, такий, мені теж не подобається це слово інкубатор, але це як взяли в використання саме цінне в жінки, так? Тому що що саме цінне в жінки? Це дітородні органи, де можна виносити дитину. Тому що народити можна так само різними шляхами. А от виносити дитину жінці – це дуже такий складний і такий інтимний, такий цінний орган. Угу. Тому це все повинно бути... І в ідеальному стані. Я хочу зараз вияснити таке питання з вами, Сергію. Що взагалі говорить закон України? Чи забороняється це? Чи якщо не забороняється, нічого не говорять, то можна? Як у нас так часто буває в Україні. Розумієте, чому Україна на даний момент така популярна для сурогатного материнства? Угу. Тому що у нас мінімальне правове регулювання цього питання. Є лише одна стаття у цивільному кодексі, яка дозволяє повнолітнім жінкам, які за медичними показниками не можуть самостійно виносити або народити дитину, скористатися послугами репродуктивної медицини. Uh-huh. І є одна стаття у сімейному кодексі 123, яка чітко визначає, що у разі перенесення ембріона від подружжя до тіла іншої жінки, батьками цієї дитини в будь-якому випадку є подружжя, тобто ті, з ким є генетичний зв'язок у цієї дитини. Решта регламентується безпосередньо наказом Міністерства охорони здоров'я, порядок затверджений 787 наказом про застосування допоміжних репродуктивних. Да. І питання реєстрації вже подальшому цієї дитини регламентується наказом Міністерства юстиції щодо проведення реєстрації актів цивільного стану. Там буквально, ну, 10 строчок. Ну, а якщо, от, наприклад, ну, буває ж таке, ну, ми всі розуміємо, що все одно, навіть ти розумієш, ембріон не твій, ти просто виносила, ти народила цю дитину, і ти, ну, хочеш її залишити собі. Не можеш. Не можна. Точка. Батьками є ті, з ким є генетичний зв'язок. Після проведення пологів, які документи надаються для реєстрації? По-перше, одразу відбирається у матері, яка народила цю дитину, заява. І обереться ДНК одразу, правильно? ДНК додається до документів, які йдуть на реєстрацію до актів цивільного стану, відповідного. Тобто, це є заява матері про те, що вона не заперечує щодо зазначення в якості батьків цієї подружньої пари, яка надала... Ну, безпосередньо цей ембріон, від яких він походить, її заява і аналіз ДНК, який підтверджує батьківство безпосередньо цієї пари. Угу, тобто... І я хочу ще додати, що кожна жінка, яка йде на сурогатне материнство, вона вже повинна бути готова до того, що вона це не її дитина. І це не вона, вона тільки, ну, вона виношує. Ну, я вже психологічний стан. От вона психологічно має бути готова. Це не її дитина. Я говорила зі знайомою. Перед програмою буквально вона питає, яка сьогодні в тебе буде тема. Я ж розповідаю, вона каже, у мене був колись такий стан. Я йшла, мені потрібні були кошти, і тут я побачила посеред вулиці на стовбі об'ява, хочеш там заробити гроші, і приходь сурогатне материнство. І я вже вирішила дзвонити, а потім, як я уявила, що я віддаю цю дитину, наче ж свою виносила, і все. А, я сказала ні. Точно, я не піду на цю програму. Я просто розумію, що генетично це зовсім не... чужа дитина для мене буде. Тому людина я повинна бути освічена в цих питаннях. І вона освічена тим, що вона це не вона повинна бути готова, вона повинна багато читати. Ну, це відбувається з часом. Спочатку, так, якщо людину взяти і сказати, ось, ти будеш сурогатною, так?
Ніхто, ніхто. І якби хтось 10 років, 20, 15 років тому назад сказав, що ти будеш сурогатною мамою, вона б ніколи не погодилась на це, тому що вона не була психологічно до цього готова. Вона б розуміла тільки одне, якщо вона її виносила, значить вона її. Зараз ми всі освічені, ми всі знаємо, що це не наша дитина. Про це дуже багато передач, то це і ток-шоу, багато всього цього відбувається. Тому я думаю, що людина, яка йде на це, то вона просто... Та, яка сумнівається, вона навряд чи... Вона розуміє вона, і готова. Так, вона навряд чи погодиться. Друзі, і звичайно, я зробила соцопитування у містян, як вони відносяться до сурогатного материнства. Давайте подивимось. Як ви відноситесь до сурогатного материнства? Ну, це особисте рішення кожної матері – віддавати свою виношену в собі дитину. А чому свою? Це ж яйцеклітина, яка була. Ну, але ж вона 9 місяців носила її під серцем. Якщо в тебе є діти, то, звичайно, тобі класно. А коли немає дитини, ти можеш взяти з дитбудинку. Можна. Але ж хочеться свого. То треба брати з дитбудинку. І, мабуть, дозволяти. А це ж не сурогатне материнство. Сурогатне материнство – це… Коли виношує чужа жінка. Так, так. Скажіть, будь ласка, якщо жінка не може народити, а чоловік її кохає настільки, що згоден, щоб хтось виносив дитину? Сім'ї, які не можуть мати дітей, це як би… І, щоб була… Як, не усинав… Некоторі не можуть усиновити, ну, по психологічним питанням, так? Да? А і чому б і ні, якщо там. А як ви думаєте? Отець родной. А не легше усиновити або удочерити? Ну я не знаю. Ну, в принципі, це ж вона, якщо понімаєте, вона, якщо сурогатне материнство, то там вона свої яйцеклітини здає. І тут виходить, що дитина вже буде, ну, в якійсь мірі її вона дитина. А як ви вважаєте, сурогатні мами, які хочуть бути такими, це добрий жест або це заробіток для них? Русське враження. Ні судді, ні судді будеш. Не знаю. Можливо, для когось допомога у вирішенні тої проблеми, яку вони не можуть вирішити самостійно. Так, вони не можуть мати дітей, вони хочуть, але не можуть. І тому вони звертаються до таких дівчат, які виношують їм дітей. Але я би, наприклад, своїй дружині або коханій дівчині не дозволив би такого робити. У кожного своє. Для кому-то, знаєте, если человек добрый, да, он именно хочет помочь семьям, да, а кто ищет выгоду, то он будет во всем, не только в этом искать выгоду. Ті от дівчата, які хочуть стати сурогатними мамами, це для них заробіток, по-перше, чи це добрий жест батькам, які не можуть мати дітей? Ну, ви бачите, то що вони там, ну, є такі, що заробляють спеціально для себе, там собі на якісь нужди, може там щось, на щось людині не вистачає там в цій житті. Ну, а є, може, і справді хоче так допомогти комусь там, як подруги, чи знайомі якісь там, чи, ну, я не знаю, як там вони, що там. Гроші роблять усе в цьому житті. Кожен заробляє гроші, як може. І якщо вона вирішила віддати свою дитину, якщо вона виносила під своїм серцем і до якої вона приклала частину свого життя, то це її рішення. Вона має на це право і, напевно, таким було її рішення. Марин, а скажи, будь ласка, от що було далі, коли тебе обстежили, сказали, що ти підходиш для цієї програми, що було далі? Підготовка програми йде десь 2 місяці. 2 місяці мені нарощують ендометрію, дивляться мій стан, як там все проїсходить. І якщо я готова, 1,5-2 місяці мені підселяють ембріон. Якось це зашкоджує здоров'ю чи ні? Ну, це звичайна процедура екстракорпорального збліднення, така, якою користуються дуже багато жінок від свого генетичного матеріалу, від свого чоловіка. Це, та, ну, звичайно, це не природне запліднення, але це запліднення, з якого народжується дитина, виношується вагітність. Дякую, пані Людмила. Продовжуємо, Марина. Далі, після того, як мені підселяють ембріон, чекаємо, робимо тест,
чи прижився ембріон. А ти мені говорила, що у тебе одні батьки-іноземці були з Сербії, а інші з Румунії. Да. Чому два рази? Що сталося? Чому не прижилось? Я одразу такі тези зроблю, що не прижилось, шкода, що так вийшло у тебе. І чому це відбулося? З якою виною? Перша спроба в мене була, в мене був проліт. Хто розуміє, що таке, якої... Я не розумію. Ну, пустий ембріон. Не пережився і взагалі ніяк не... Друга спроба в мене була на 6-й неділі. Мені зробили вакуум, так як ембріон не розвивався. У мене була вагітність, але вина не моя. Це якось перевіряється? Чи є вина? Взагалі, сурогатне материнство, більша частина залежить від 95% це від ембріонів. Ти можеш бути повністю здорова, але як воно далі піде і що буде відбуватися, на жаль, цього ніхто не може. А як реагують клініка на це, або батьки-іноземці, які зверталися і знали, що ти вже є от мамочка, яка зробить дитину? Так вони про це знають, вони про ці ризики говорять. Ізначально, коли ми підписуємо нотаріально договір. Тобто це все нормально? Так. Вони навіть говорять про те, що з першого разу не факт, що вийде. Це може бути спроба, я вам більше скажу, є дівчата, які аж на 7-му спробу получається все. Марин, але ж ти розумієш, от, наприклад, ти, ну, так вийшло, втратила дитину, ти лікувалася, ти була у лікарні, тобі там уколи робилися, але ж це, ну, трохи, але нашкодило твоєму здоров'ю. Так. Тобі не шкода? Мені шкода. Що ти втрачаєш здоров'я своє? Мені шкода, але в мене є важлива місія, і я до неї буду йти до кінця. Я хочу зробити своїм дітям майбутнє, в якому вони не переживали за основний фактор, в якому, яке дуже болить кожному. Тому що я вважаю, що власне житло – це велика проблема є, коли воно відсутнє. Друзі, а поки ми спілкуємось з нашими гостями, я пропоную подивитися нашу постійну психологічну рубрику з Анною Колєвою. Вона буде трохи незвичною, тому що я з нею окремо поспілкувалася про психологічний стан жінки. Ань, от поділись, будь ласка, як психолог, які психологічні проблеми можуть бути у сурогатних мам? Тема дуже цікава, і сурогатна матір перед тим, як прийняти таке рішення, має чітко розуміти мотивацію, чому вона це робить. І якщо мотивація правильна, то ніяких проблем не буде. Коли жінка розуміє, що це її, скажімо так, задача, що вона готова віддати частинку себе і подарувати цій новій родині дитину, то ця мотивація, вона достатньо здорова, і те, що за це буде грошова компенсація, це дуже добре, тому що це такий собі, ну, баланс, так? Вона дарує цій родині нове життя, нові якісь фарби, новий етап і новий розвиток. Родина не може сама собі зробити дитину. І гроші – це така своєрідна компенсація за те, що вона зробила. Якщо ж мотивація не така, або мотивація там тільки гроші, або жінка до кінця не розуміє, що буде відбуватися, або в якомусь відчаї погоджується стати сурогатною матір'ю, тоді, звичайно, можуть бути дуже багато різних проблем. Крім того, навіть якщо мотивація була правильна, але всі знають, що є гормональні різні процеси і можуть бути спричинені депресії або якісь розлади такі невротичні не тільки через те, що вона дитину віддала, а тому, що це відбувся такий гормональний збій організму. І тут, якщо таке відбувається, треба розбиратися, що насправді спричинило той чи інший процес після народження. Ну, дивись, ну, от ти як психолог особисто, як ти ставишся до цього? Багато хто з мам, наприклад, з ким я говорила, вони говорять, ну от як я все одно, навіть якщо я розумію, що це не моя дитина, я от тут розумію, але серцем, як я віддам свою дитину, яку я виносила? От тут такий, знаєш, психологічний бар'єр.
Тому я й говорю про те, що жінка має чітко розуміти, що буде відбуватися. І тут залежить від того, які цінності переслідується жінка, як вона розуміє це. Тому що, наприклад, ставлення до дітей у нас дуже за 100 років змінилося. Наприклад, 100 років назад, якщо дитина помирала там при родах чи в перші місяці після народження, це не було великою трагедією для родини, так це сприймалося як нормальний фізіологічний природний процес. Зараз, там, спустя скільки років, це все помінялося, і зараз ми ставимося до цього дуже з великим трепетом, і багато в цій темі таких переносів. Да? Тобто, от я б ніколи не змогла б, от як ніколи не зробила. Тому сурогатною мамою може бути не кожна жінка. Є певні умови, в тому числі ті умови, що в жінки вже є свої діти, так? Це одна із якби, базових умов для народження дитини в іншу сім'ю. І це нормально, і знову ж таки повертаємося до цього стану, як жінка це сприймає. Якщо жінка, яка погоджується бути сурогатною матір'ю, для неї це нормально, комфортно, і вона розуміє наслідки, то не потрібно слухати якихось стереотипів з приводу того, я б чи не я б. Тобто, якщо ти не можеш, то ти цього просто не роби. Якщо ти розумієш, що ти не зможеш цю дитину віддати. Або якщо підштовхують якісь життєві перипетії, от треба мені, бо ця сума врятує мене від чогось. Це, можливо, я не хочу бути сурогатною але мамою, але треба гроші. Має вирішити жінка, тому що часто, наприклад, матері йдуть на таке, щоб заробити на операцію, наприклад, старшій дитині. Або так. Так, це такі речі є, і ми не можемо їх виключати. І тут потрібно, в першу чергу, суспільству з розумінням сприйняти цих жінок, а в нас, зазвичай, таких жінок дуже сильно засуджують. І в цьому є проблема. Вони роблять таку стигматизацію цього сурогатного материнства, і не розуміючи, чому жінка в тому чи іншому випадку погоджується, наприклад, це робити. Але якщо відмотати ще історію далі, то навіть в давньому Римі були традиції, коли якщо дружина знатної якогось роду не могла подарувати, скажімо так, наслідника, то застосовували цей процес, так, тому що сурогатне материнство воно почалося не в 20 столітті. Це дуже-дуже давня історія, коли запрошували іншу жінку, яка могла виносити спадкоємця. І треба дивитися на це, як на мою думку, в більш широкому плані. Після того, як мама народила, як вийде з депресії? Ну, по-перше, якщо ця депресія реально сталася, то, звичайно, тут уже без допомоги психолога, а можливо, навіть і психіатра не обійтися. І знову те, що я говорила, чітко потрібно розібратися. Ця депресія пов'язана з якимись гормональними збоями, і це більше фізіологічний процес. Чи це все-таки туга, відчуття втрати, так, відчуття того, що прирвався цей зв'язок з чимось рідним, і це є причиною депресії. І тут уже потрібно розібратися з спеціалістом і вже застосувати або, наприклад, медикаментозну якусь терапію, так, щоб вийти з депресії, або все ж таки розбиратися з психологом і допомогти мамі відпустити цю дитину в нове життя, в іншу родину і знайти в собі сили це зробити. Сергію, а скажіть мені, як зробити так, оберегти себе як сурогатна мама у договорі, щоб тобі дійсно заплатили кошти? І, як говорять, не прокидали. Дивіться, все має бути прописано в договорі. Враховуючи те, що наше правове регулювання досить має багато прогалин в цьому питанні, то і договір може бути укладений на будь-яких умовах. У нас в країні свобода договірних відносин. Тобто, з якими умовами ви погодились, такі умови ви і будете виконувати. Як казала наша гостя перед програмою, що їй дали договір, і вона навіть не змогла туди внести будь-яких змін. Тому що підписуєш або такий договір, або не підписуєш ніякого, і тебе вже немає в програмі. А, тобто тобі дали договір і не дали туди вже вносити твої правки? Ні, звичайно. Ось в чому є питання. І я більше скажу, в договорі не прописані ризики. Ризики для тебе? Звісно. От розумієте, і от тут піднімається головне питання, як же тоді бути, якщо підрядник, клініка і іноземці, батьки за себе піклуються, а за маму вони не піклуються і не думають. Хоча вони говорять, що ми даємо гроші, ми за все платимо, ми все віддаємо, ми турбуємось. Але якщо ми дивимося у договорі, то є ті прогавини, за що ви говорите. Зрозумійте, що договір пишеться під того, хто платить кошти. Так. Тобто він пишеться під батьків,
Більше він пишеться під саму клініку. Клініка має мінімізувати свої ризики щодо недоотриманих прибутків, можливих внаслідок будь-яких форс-мажорних обставин, а їх може бути безліч. Це може бути і як пов'язане із сурогатною матір'ю, і так же саме пов'язане із самими батьками. І тому потрібно, якщо ви вже вирішили це робити, то в будь-якому випадку залучіть юриста зі свого боку. Тому що юрист працює на того, хто платить кошти. Якщо вам клініка каже, ось вам договір, ось юрист, спілкуйтеся, будь ласка. Це їх юрист. Звісно, їх юрист. І йому буде вигідно робити. Йому те, вигідно щоб... зробити так, щоб в кінцевому етапі, незалежно від того, чи все вдасться, чи не вдасться, клініка не була у мінусі, скажімо так. Тобто він мінімізує всі збитки клініки за рахунок того, що перекладає певну ступінь відповідальності як на мати, так і на батьків. Тому, будь ласка, залучайте свого юриста, читайте перед тим, як щось підписувати. Тому що в кінцевому етапі можна і здоров'я втратити, не дай Бог навіть життя, і дитину. А ти говорила, да, нам за кадром, що були такі випадки, коли після народження дитини мама помирала. Під час вагітності вона померла. Під час вагітності вона захворіла на ковід. Тобто, і вона встигла такий... народити, але, на жаль, її не врятували, і в неї залишилось двоє діток. Ну, ось так буває. Хоча я хочу сказати, що в договорі прописані ускладнення пологів або після пологового періоду, в договорі прописано, тому що інколи жінки приходять після кесарського розтину, тому що переважно кесарський розтин роблять таким жінкам, і питають, чи все в їх добре, чи не треба їм ніяке заключення, щоб їм компенсували якісь там ускладнення після пологів. Я знаю, що про цю мамочку, яка померла, в неї залишилось двоє діток, що там батьки, в яких вона подарувала життя дитини, вони допомогли якось цій родині. Я не знаю, як, бо нам це не кажуть, але я чула, що і клініка допомагала в цьому питанні, і що там... Не залишили так. Клініка допомагає дівчатам, чи вони все ж таки для свого розвитку, для свого бізнесу стараються? Ну, звичайно, клініка не як вона, це їхній дохід, і вони допомагають. Допомагають, вони їх контролюють, вони їх консультують. Отак допомагають вони їм. А матеріально там чи там ускладнення вони оплачують їм, якщо їх там прописано. А у вас народжували сурогатні мами? Ні, в нас багато приходять, вони хотіли б народжувати, тому що це і мої пацієнти колишні, але в них договір з іншим лікувальним закладом, тому вони, ми їх не беремо до себе. Марина, отак зразу, з перинатальним центром. Жінка повинна десь народити, тому це так... Або в Києві. Або в Києві, так. В Києві третє теж так і дев'яте, по-моєму, роддом. І у нас є така традиція на завершення програми. Ми обов'язково окремо просимо сказати чоловіка свою думку з приводу цієї теми. Можна не як адвоката, а як чоловіка. Ну, якщо дозволите, то я скажу і як адвокат, і як чоловік. Що можна, стосується так? мене як чоловіка? Звісно, я не можу засуджувати того, що роблять ці жінки. Це благо. У будь-якому випадку кожна з них своїм шляхом приходить до цього рішення і до подальших своїх дій. Що стосується особисто мене, я б не зміг морально перенести, якби моя дружина це зробила. От я б не зміг. Що стосується юридичної сторони питання, то скажу так, що на даний момент воно не врегульовано в нашій країні належним чином, і це породжує можливість маніпуляцій з будь-якої сторони. Хто розумніший, в кого більше коштів, той і маніпулює цими ситуаціями. Крім того, звернули увагу на те, що досить низький рівень життя у нас в країні, тому у нас це дешево. У нас жінки фактично продають своє здоров'я, набагато в рази дешевше, ніж в інших країнах. Тому ми на даний момент передове місце у світі щодо сурогатного материнства. І тут, знову ж таки, грають два фактори. Як низький рівень доходів, так і низьке правове регулювання. Що можу порадити? Це в будь-якому випадку залучати юриста зі свого боку. Сума грошей досить велика. Більше того, ви ставите на кін, так би мовити, своє життя і своє здоров'я. Воно того не варте, щоб в кінцевому етапі, навіть якщо ви подаруєте щастя і життя комусь, не хотілося б, щоб
ви були у програші з цієї ситуації. Тому що не від гарного життя в будь-якому випадку жінки йдуть на цей крок. В принципі, в мене все. Ви робите, звичайно, для себе свій висновок. Можливо, для когось ця програма буде корисною, але тільки попереджаємо вас, що треба бути обережними і думати про себе і про своє здоров'я. І з вами було найжіночніше ток-шоу 3G+M і я, Катя Лунгу. Дивіться нас, коментуйте на YouTube-каналі телеканалу «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. На все добре, бувайте!